Друзяки, всіх вітаємо, до нас на комісії залетів 7-й гольфік. 15-й рік, 2-літровий дизельний двигун на автоматі. Заміна ГРМ була, денферу та ремінь генератора. Автомобіль обслугований. Чистий, гарний, симпатичний. Автосвітло, автодощ, електричні склопідйомники, мультикермо, парктроніки в коло. На приборці помилок немає. Панорама з люком. Чистий, доглянутий, класний автомобіль з великим багажником. Тож, коштує 12 500, але не вистачає повної вартості, не засмучуйтесь, приїжджайте, оформимо в лізинг кредит. Хватить плакати.